Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу +3 80 67 63 46 130. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Можете присоединяться даже по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, а так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Ну и поддержать, наконец, телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon, адрес которого наши режиссеры периодически выводят на экраны. Подписывайтесь, таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжить работу на информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать, естественно, с основных новостей сегодняшнего дня, а это визит президента Украины Владимира Зеленского в Соединенные Штаты Америки. Он сегодня находится там, и известно, что президенты начнут переговоры в Белом доме в 2 часа по местному времени, то есть в 9 по Киеву. В расписание Байдена на встречу отвели 2,5 часа. Уже известно, что совместная пресс-конференция не запланирована. Байден после переговоров с Зеленским в Белом доме отправится на еженедельный экономический брифинг. Ну что ж, коротко о том, что уже удалось президенту Украины Владимиру Зеленскому. Так, украинская делегация посетила уже Министерство энергетики США. Там государственное предприятие «Энергоатом» и американская энергетическая компания подписали меморандум о строительстве энергоблока Мельницкой АЭС. Также состоялись переговоры Зеленского с американским министром энергетики Дженнифер Гренголем, в ходе которых глава государства призвал начать консультации Украина, Германия, США по сохранению российского газа через нашу территорию. Речь идет о транзите. Украинский президент сегодня также встретился с директором американского космического агентства НАСА Биллом Нельсоном и пригласил его в Украину. Зеленский заявил о готовности Украины сотрудничать с США в рамках проектов «Антарес» и Артемида. Украина должна снова стать космическим государством, заявил после встречи Владимир Зеленский. Делегация Украины во главе с президентом также посетила и Пентагон. В ходе визита министры обороны Украины и США Андрей Таран и Ллойд Остин подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства между государствами. Между Украиной и США заключено соглашение об установлении линии защищенной связи. Президент Украины также встретился с главой Всемирного банка Дэвидом Малпасом, в результате чего стало известно, что экспортно-импортный банк США предоставит Украине помощь в размере $3 миллиардов. Это произойдет после подписания меморандума о взаимопонимании. Об этом сообщают наши корреспонденты, ссылаясь на заявление Белого дома. Отмечается, что визит президента США в Вашингтон будет использован для углубления экономического партнерства. Я предлагаю сейчас к нашему эфиру подключить народного депутата України 8-го созыва, пані Ганна Гопко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ганна, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Вітаю вас, Гульсум, і вітаю вашу кримсько-татарську спільноту, сім'ю АТР. Ассаляму алейкум. Еще раз витаем вас. Пани Ганна, вот из того, что я уже перечислила выше и сообщила, можно ли уже визит Зеленского в Вашингтон называть визитом успеха, выражаясь словами Дмитрия Кулебы? Ну, насправді дуже важливо зрозуміти, які ще результати будуть. Не тільки підписані угоди, не тільки підтвердження, що Україна – це демократія в дії, і ми можемо в космічній галузі спільні проекти з Сполученими Штатами Америки вести. Як приклад, зустріч в НАСА. Я хочу нагадати, що ракета-носій, взагалі проект «Антарес», де Україна якраз розробляє двигуни. І це підтвердження того, що ми не тільки сильна армія, і це продемонстрував парад, що в нас насправді є інновації і ті технології, в яких зацікавлені Сполучені Штати Америки. А це перспективні індустрії, серед яких якраз і багатомільярдна космічна індустрія. От, дуже багато чого буде залежати, чи буде довіра між двома президентами. А це ми побачимо уже після тет-а-тет
Зеленського і Байдена, з яким настроєм вони вийдуть. І я, хоч не буде спільного брифінгу, але повірте, будуть журналісти мати доступ до і Зеленського, і до Байдена після зустрічі. І тому ми теж зможемо зрозуміти, як далі стратегічне партнерство буде розвиватися. А как вы себе объясняете вот это отсутствие пресс-брифинга, совместного пресс-брифинга между Байденом и Зеленским? Не настораживает ли вас этот факт или, в принципе, все нормально? Ні, ну, очевидно, мені хотілося б, щоб так, як завжди є практика, коли сторони зустрічаються і потім проголошують ті commitments, зобов'язання, чого було досягнуто, підсумовують домовленості, малюють перспективи, говорять про подальші кроки, тому що два лідери, це було б... Але що як було багато різних розмов, що візит можуть перенести, зважаючи на ускладнення в Афганістані. Але зараз я думаю, що ключовим якраз є почути, якою буде позиція США по врегулюванню на Донбасі, якою буде позиція по Криму після успішної Кримської платформи. Чому я говорю про Донбас, також акцентую. Ми розуміємо, що Меркель скоро завершує свою роботу, а вона була одним із ключових двигунів з країн Західної Європи. І багато дипломатів, які працювали з Меркель, теж ідуть з офісу канцлера. І тому в Макрона будуть вибори, і він на цьому сфокусований. І, очевидно, хочеться почути, наскільки Сполучені Штати Америки, навіть якщо вони не будуть входити в нормандську четвірку, але як вони готові підтримувати Україну в питаннях відновлення територіальної цілісності і суверенітету, зважаючи на те, що Росія не виконує жодних своїх зобов'язань, обстріли тривають, і ми маємо загиблих, зокрема на День Незалежності військового і поранених. Немає військовополонених. Давайте я нагадаю, що питання взагалі звільнення бранців Кремля на порядку денному, і недавно Блінкен, держсекретар, дав відповідь на лист Олексія Бесарабова, де це в їхньому фокусі. Знову ж таки, паспортизація. І паспортизацію Путін хоче не лише окупованих територій, чи то Донецької, чи Луганської областей, окремих районів, але й взагалі роздавати паспорти всім громадянам України. Тому мені дуже хочеться почути, які зусилля будуть робити Сполучені Штати Америки, зважаючи на політичні зміни в Німеччині і вибори у Франції. І яке лідерство тут буде? Кримська платформа. Я вважаю, що інавгураційний саміт в Києві перед Днем Незалежності був достатньо успішним. Тепер важливо, як будуть працювати різні робочі групи в Києві і взагалі офіс Кримської платформи. І тут хочеться теж побачити лідерство Америки. Ну, а загалом, я вважаю, що Сполучені Штати Америки мали би зараз допомогти Україні досягти успіху, бо вони потребують історії успіху після провалу із виведенням військ з Афганістану, після розчарування через Північний потік-2 і цю угоду Байден-Меркель. Я думаю, що це теж питання, яке буде на порядку денному, і я сподіваюся, що президент Зеленський достатньо чітко озвучить, що ми хочемо, щоб Байден переглянув свою позицію, зважаючи на незадоволення в Конгресі, тому що поки немає безпекових гарантій, запускати Північний потік-2 не на часі, а це додаткові безпекові ризики. Но вот к Северному потоку-2 мы еще вернемся. Вы наверняка слышали последнее заявление главы фракции «Слуга народа» и главы партии Корниенко, который сказал, что ключевой темой переговоров между Байденом и Зеленским будет вопрос присоединения США к урегулированию ситуации на востоке Украины и к вопросу деоккупации Крыма. Естественно, слова поддержки – это очень важные, это очень красивые и нужные слова, но вот если мы все же говорим о каких-то конкретных действиях, чего мы ждем от Соединенных Штатов Америки? Разве здесь не Украина должна предложить свои инструменты, свои механизмы? Как она видит эту помощь? То есть что мы вкладываем в понятие помощь со стороны Соединенных Штатов Америки в эти вопросы? Вопросы урегулирования войны на Востоке и к вопросам деоккупации Крыма. Есть ли у нас это понимание? Ну, очевидно, це питання зміцнення обороноздатності. І тому ми, звісно, розраховували, що підпишемо безпекову угоду, яка буде достатньо потужною двостороннім механізмом
ще зміцнити позиції України в тому, щоб давати відсіч агресору. Тому що давайте не забувати, що стягнені війська, які Росія притягла до кордону з Україною, вони не відвели їх повністю. Тобто в будь-який момент Росія може продовжувати ескалувати ситуацію, робити в Чорному морі знову якісь нові акти агресії. І тому тут дуже важливо, що від Сполучених Штатів Америки, особливо Конгрес, буде розглядати бюджет 2022. Ми хочемо побачити і збільшення допомоги, і військова співпраця. Це раз. Друге – це питання інвестицій. Знову ж таки, чим більше тут буде американських компаній, тим більше буде політичної готовності жорсткіше відстоювати, зокрема, і наші інтереси. Ну і, очевидно, в розмовах із Путіним Сполучені Штати Америки мають допомагати Україні відстоювати нашу позицію. Жодних болісних компромісів. Ми чітко розуміємо, що було кілька спроб посадити за стіл перемовин представників так званих, які заборонені в законом України, ДНР, ЛНР, як сторону перемовин. Тому тут важливо, щоб США, коли Росія нав'язує формулу Штайнмайєра і навіть залучає деякі країни Європи, щоб Сполучені Штати Америки дуже жорстко стояли на позиції, що ми не будемо тиснути на Україну ні в питаннях формули Штайнмайєра, ні абсолютно інших компромісів, на які Кремль хоче, щоб Україна пішла. И по поводу «Северного потока-2» Зеленский в Вашингтоне прокомментировал этот вопрос. По его словам, Украина хочет договориться о гарантиях санкций на случай запуска газопровода именно со стороны Соединенных Штатов Америки. Он сказал следующее: «К ним доверия больше, чем к некоторым другим партнерам». Конец цитаты. Я так понимаю, что Зеленский намекает на наших западных партнеров в лице Германии и Франции. Вот как вы думаете, удастся ли Зеленскому добиться гарантий в вопросе «Северного потока-2», а именно санкций в случае, если Россия попытается использовать, а очевидно, она будет использовать «Северный поток-2» как оружие против Украины? Ну, ви розумієте, історія з будівництвом Керченського мосту, коли Росія почала його будувати, ми вимагали санкцій. Але в той же час ми побачили, що Москва змогла побудувати Керченський міст і зараз продовжує економічну блокаду і навіть порушує свободу навігації на Чорному і Азовському морі. Тому я вважаю, що якраз санкції, коли вже буде запущений «Північний потік-2», коли немає для України ні перспектив членства в НАТО, ні, крім джевелінів системи «Петріот», ні Росія не показує, що вона готова виводити війська з окупованого Донбасу, звільняти українських політичних в'язнів, коли немає на 10 років наперед газового контракту продовжено, тоді тішити себе санкціями, коли європейські партнери, коли Путін зажене їх в ситуацію, що будуть мерзнути європейські громадяни, вони все одно або будуть якийсь акт диверсії, коли всі скажуть: окей, українська труба ненадійна, давайте запускати «Північний потік-2». І це буде зима, це будуть морози. І тоді всі скажуть: ну почекайте, ми розуміємо, що в Україні війна, але не мерзнути ж нашим громадянам в Європі. Це дуже небезпечний напрям, тому я вважаю, що поки не втілені моменти готовності з Путіна і забиратися з України, звільняти політичних бранців, підписувати контракт на 10 років, ми не можемо говорити про якісь взагалі гарантії, тому що це буде як Будапештський меморандум, коли Росія вторглася в 2014 році, незаконно анексувала Крим і почала російську збройну агресію на Донбасі. Дякую вам дуже, пані Ганна Чухсагун, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Действительно, когда в нашей студии мы обсуждали с гостями предстоящий визит Зеленского в Соединенные Штаты Америки, мы неоднократно поднимали вопрос «Северного потока-2» и говорили о том, что вопрос «Северного потока-2» однозначно не останется в периферии. Так оно и произошло. Президент Владимир Зеленский провел переговоры, встретился с министром энергетики Соединенных Штатов Америки Дженнифер Гренголем. Там глава государства поднял тему «Северного потока». И вот что он сказал. Давайте послушаем его цитату.
Російський газ є найбруднішим у світі через значні викиди метану в процесі видобутку та транспортування, а також через корупцію, шантаж і маніпуляції. Также президент Украины Владимир Зеленский в рамках рабочего визита в Вашингтон встретился с министром обороны Соединенных Штатов Америки. Там Украина и США подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский. В Министерстве обороны Украины добавили, что это соглашение усиливает прочное стратегическое оборонное партнерство между ведомствами двух государств. В частности, углубление сотрудничества стран в Черноморском регионе для эффективного противодействия внешним угрозам, усиления сотрудничества в кибербезопасности. Давайте послушаем цитату. Новий етап у співпраці України та США в оборонній сфері. У Міністерстві оборони США підписано угоду зі стратегічних основ оборонного партнерства. Для нас дуже важлива підтримка з боку США, територіальної цілісності України, членства в НАТО і спільна протидія агресії Росії. Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Еще до визита Зеленского в Вашингтон в офисе президента в Министерстве иностранных дел Украины сообщали о том, что будет подписан ряд документов оборонного характера. И вот сейчас мы видим какие-то результаты. Вы ими довольны? Ну, да, не те, що очікувалось, але ж є позитив в тому, що ми підписали договір. Це не меморандум, це не декларація, це саме договір, який передбачає якісь зобов'язання обох сторін. І договор саме в оборонному партнерстві. А чого ви ожидали? Ну, я ожидав більшого в тому, ми подивимось головне, це ще не головна зустріч. Мої сподівання ще залишаються, тому що зустріч почнеться о 9-й годині за київським часом в овальному кабінеті між президентом Сполучених Штатів і президентом України. І я сподіваюся на те, що там буде проговорено питання щодо модернізації і переозброєння наших Збройних сил за допомогою тих же Сполучених Штатів. Также президент Украины Владимир Зеленский в ходе встречи с главой Министерства обороны США Ллойдом Остином обсудили ситуацию на Донбассе. В контексте этого речь шла о российских военных учениях «Запад-2021». Давайте послушаем цитату президента Украины и вернемся к нашей беседе. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави, яка залишається напруженою попри зусилля України щодо досягнення деескалації мирним дипломатичним шляхом. Зокрема, напруженість посилюється у зв'язку з проведенням Російською Федерацією військових навчань «Захід-2021». До этого мы не раз слышали и в офисе президента, и в Министерстве иностранных дел Украины, что ключевым вопросом во время переговоров Байдена с Зеленским не только будет вопрос безопасности, вопрос ситуации на востоке Украины, на Донбассе и вопрос деоккупации Крыма. Вот как вы видите решение этого вопроса? Возможно ли привлечение Соединенных Штатов Америки к нормандскому ли формату или созданию какого-то другого формата, в результате которого бы Соединенные Штаты Америки более активно включались в эти процессы? Или же это будут вот такие просто декларативные заявления, слова поддержки и так далее? Ну, я думаю, в даному випадку треба досягнути хоча б підтримки, офіційної підтримки від Сполучених Штатів тих прагнень, які ми намагаємося втілювати в життя. А саме це повернення Крима. Про деокупацію не може бути мова, тому що офіційно Крим не визнано окупованою територією. Про припинення війни теж не може йти мова, тому що офіційно війни не існує. Всі знають, що вона є, але немає жодного документу про це. То на даному етапі ми можемо від Сполучених Штатів вимагати, навряд чи таке слово підходить, але хотілося б, щоб Сполучені Штати висловили свою позицію щодо підтримки прагнень України внести зміни в Мінські домовленості, тому що в даному контексті вони неможливо їх виконати, і підтримки намагань повернути Крим в склад України. Нормандскому формату. Алло. Алло, слышите?
Я питання не почув. Есть ли возможность сегодня привлечения Соединенных Штатов Америки к нормандскому формату, ну или созданию какого-то другого формата, вот как предлагают, например, многие политические аналитики, формат Будапештского меморандума, как стран, которые гарантировали нам территориальную целостность, чтобы садились и вырабатывали некие действенные механизмы по деоккупации Крыма и урегулированию войны на востоке Украины? Ну, це, я думаю, що це цілком можливо, особливо дуже Я так понимаю, что у нас небольшие технические неполадки. Мы попробуем сейчас связаться с паном Олегом Ждановым еще раз. Да, пане Олеже, будь ласка. Ага. Да, сривається, к сожалению, у нас. Дивіться, да, це було. Там ми чуємо вас, будь ласка. Особливо цікава ідея – це створення нового майданчика для перемовин в рамках Будапештського меморандуму. Це може Будапештський формат, так званий. І ось тут, да, но при цьому ми повинні для того, щоб змінити формат майданчика перемовин, що нормандського, що створення Будапештського, ми повинні чітко визначитись на міжнародному рівні, хто сторона конфлікту. Офіційно визначитись. Тоді є підстава для створення майданчика і ведення переговорного процесу щодо завершення цього збройного конфлікту між Україною і Росією. Поки ми не визначилися з стороною конфлікту, ну це буде ось такий статус-кво, який ми маємо на сьогоднішній день. А у наших западных партнеров разве есть еще... ничего не почуем. Да, а у наших западных партнеров разве есть еще сомнения относительно того, кто является стороной конфликта? А як же ж? Вони більше... Це Ангела Меркель це в Києві заявила, що вони рахують Росію стороною конфлікту. А в Європі Ангела Меркель і Еммануель Макрон кажуть, що у нас внутрішній конфлікт. Тому що наш президент на брифінгах за кордоном каже, що у нас воюють бойовики. Він ніколи не каже, навіть на 30-й річниці незалежності України або відновлення незалежності України, він слово не промовив, що у нас конфлікт з Російською Федерацією. І тому і немає жодного офіційного документа на міжнародному рівні визнання, що це є збройний конфлікт з Росією. Угу. Но у нас есть признание, что Россия является оккупантом, если говорить о декларации, которую приняли недавно на инаугурационном саммите Крымской платформы. Ну, я раджу, от хто дотримується такої думки, раджу звернутися до будь-якого юриста. І він вам скаже, що все, що написано в законодавстві України, є суто внутрішнім документом України, яке має юридичну силу тільки в межах кордонів України. Розумієте? Тобто для міжнародного права це абсолютно нічого. Тому, до речі, і Крим постійно на всіх міжнародних заходах Крим називають анексованим, а не окупованим. Тому Росія може вести там будівництво, тому що територія анексована, а не окупована. Там немає окупаційного режиму. Пане Олеже, если вправду назвать, наконец, вещи своими именами, на законодательном уровне закрепить, что у нас идет война с Россией, что наши территории оккупированы, то есть назвать войну войной, как есть, что это изменит? Це автоматично вмикає міжнародні механізми безпеки. І до речі, Організація Об'єднаних Націй повинна видати меморандум, резолюцію, яка забороняє будь-які стосунки з країною-агресором, яка розв'язала бойові дії в центрі Європи в умовах сьогодення. Ви розумієте, які наслідки для Росії це буде мати? І нам навіть не треба буде там скликати якийсь майданчик для перемови. И вот еще один вопрос, который я хотела вам задать. Во время визита Зеленского в Соединенные Штаты Америки он сказал следующее. Он сказал, что нынешней поддержки со стороны Североатлантического альянса недостаточно, и отметил необходимость строительства украинского современного флота, и для этого нужны возможности, сказал Зеленский. Давайте вместе послушаем его цитату и вернемся. Зеленского, где он высказался про Североатлантический альянс. Если у нас есть такая возможность сейчас ее выдать, я так понимаю, что есть небольшие технические неполадки. Есть?
Цитата. Ми вдячні за підтримку України в басейнах Чорного та Азовського морів, зокрема за проведення військових навчань. Люди бачать підтримку з боку НАТО і те, що ми не наодинці. Така присутність важлива на психологічному рівні, але чи достатньо цього? Ні. Что недостаточно поддержки Североатлантического альянса, и при этом продолжил, сказал, что нужно строить большой украинский флот, что, в принципе, он и говорил и во время своего интервью на Змеином острове. Насколько это реально? Ну, це нереально на сьогоднішній день. Для того, щоб вимагати від своїх партнерів будь-яких зобов'язань, треба самому виконувати зобов'язання. Я нагадаю слова генерального секретаря НАТО Столтенберга, який на питання пана Зеленського, що чому ми досі не в НАТО, він сказав, ну ви виконайте спочатку хоча б домашнє завдання. То для того треба робити власні кроки на наближення до НАТО, а не вимагати від НАТО, щоб вони нас завтра взяли за уші, затягнули в альянс. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чухсагну, что наше время и подключились к нам в эфир. Олег Жданов, военный эксперт, был с нами на прямой связи, полковник запасу Збройных сил Украины. Сайгалар Хаташлар, Менесия Хырымта Тарталине, Кечем. Ве шымды күчук бір бойле бір сізлерге илян бермеге істейім. АТР телеканалының патреонына абоне олмаға ұнытмаңызда бір кере айтып кечмеге истередім сізлерге. Зира бұл бізлерге чоқ мұйым мадди, маневи ярдымны бережектір. Экранларыңызға режиссерларымыз вақтынжа патреонымыздың адресіні шығараве тақдимете. Бойлеліктен сіз бұйы Қырым татар хорантасының бойле бір азасы олажақсыныз. Бұйсе бізлерге аяқларымыз üzerinde тұрмаға ве фаалиетімізні, информацион жебеде алыбырған күрешімізні ве савашымызны девам етірмеге ярдым етежектір. Егер ке бұны насыл япа білеміз деген суалыны бережек олсаңыз, бұны біздің мұхберлеріміз азырлаған күчік бір видеороликте сейретмеге шымды имканымыз бар ве соңра сейреткен соңра біз мұсафирымызны тақзым етежекміз ве сас меселеріні мұзакер етмеге девам етежекміз. Келіңіз бақайық. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Іште бойле шекелде бізлерге ярдым ете білесін сайғылар қадашлар. Бізлеріні бұл күнге қадар дестек еткен ве янымызда бұлынғанларға тешекүрлеріні білдіреміз. Сағылыңыз. Менісе студиямызға тешрif бұйырған мұсафирымызны тақдим етмеге мемнюнам. Қырым татар милли межлис рейсіміздің муавины Эльмияға Умеров. Селям алейкум, хош келдіңіз, Эльмияға. Алейкум селям, сау. Эльмияға, шымды біз демек студияда чешет мұсафирлерінен Украина президенті Владимир Зеленскийнің Америка Бірлешкен Девлетлеріні зияретіні бойле музакире етеміз ве әлбетте бұл меселе етрафында сіздің де фікірлеріңізні ве түшінжелеріні огренмеге истередім. Зира бұл корышывге асылында чоқ беклентілер бар ве беслене. Украинада, Қырымда, мисал Туневін мен базы бір семетдешерімізден Қырымдан лаф еттім ве менден сұрайлар, я Қырым музакире етілежек ма? Қырым меселесіне Байден дайыл олажақ ма? Сіз насыл түшінесіңіз? Мұна не жауап берер едіңіз бұне мерақланған бізім семетдешерімізге? Көрішу бүгін ақшам ғалва олacak. Saat 9'da. Ondan son çıkış yapmayacaklar ikisi de. Bilmeyeyim, belki yarın sabah bir malumatlarımız olur. Ne hakkında laf ettiler? Evet, bizim istegimiz Kırım hakkında çokça laf etip bir adımlar düşünüp tapkanlarını isteyimiz. Ama öyle olacak mı olmayacak mı vakit gösterir.
Yani eğer bakacak olsak mına bu sonki 8 yıllığa Kırım işgal etilgenden sonra yani Ukrayna'da prezidentler denişti ve olar Amerika Birleşken Devletleri'nin prezidentlerinin konuşmalarını gerçekleştirgen ediler. Eğer böyle retrospektiva yapacak olsak hem Poroshenko hem Obama'nın konuştu hem Trump'ın konuştu ve o vakit Kırım meselesi barada bir yerge ketmedi. Şimdi Zelenskiy hem Trump'ın konuştu hem de Biden'ın inşallah 9'da konuşacak ve kene Kırım meselesi hiçbir yerge ketmedi. Ular laf etmeseler bile Kırım meselesi bir yerge gitmeyecek. Yani umut etemiz ki bir yerge keter bir müddetten sonra ama bu 7 yıl içerisinde bu müzakereler siyasetten çıkmayacak. Bütün informasyon yolların içinde görüngen dayın seviyede tutmak gerek onu. Ona bizim hareketimizde gerek, Ukrayna'nın hareketi de gerek. Ukrayna adından bu meseleni her vakit müzakere etmeye tırışmak gerekler yolbaşçılar. Kim olsa da. Yani ben şunu sormağa istedim. Demek ki prezidentlerimiz çeşit Amerika Birleşken Devletleri'nin prezidentlerinin konuştu. Kırım meselesi var ya bugün de var. Yani beklentilerimiz aynı. Kırım'ın azat etilmesi, işgalden kurtulması, bir konuşuvdu. Fakat bunların nasıl gerçekleştirmek mümkün? Instrumentler, mekanizmler bu 7 yıl içerisinde çıkartılmadı mı teklif etmek için bizim Garbi ittifakdaşlarımızga? Ne bekleyimiz şimdi keni? Bir vakitteki dayın umut edip bekleyimiz. Ele kelgen, ele de gidecek. Ve men sual bekleyim. Men sizin devam edeceğinizi düşündüm. Onun için yaxşı elmeye öyle olsa şu böyle şekilde sorayım. Bu Kırım platforması ötkerilgeni vakit Budapest memorandumu ko'tarilgan edi mesele. Bu mesele çok ko'tarilgan edi. Hem Kırım Tatar halkımızın lideri Mustafa Agajimilov hem Zelenskiy bu meseleni ko'targan ediler. Bilganimizga ko'ra Amerika Birleşken Devletleri Ukraynaga bu territorial bütünlüğünü kifayet etken devletler sırasındaydı. Sizin fikrinizce Amerika Birleşken Devletleri'ne Budapest memorandumunu hatırlatıp bu mesele etrafında böyle bir yanı meydan tizmege teklif etmeknin manası var mı? Buna birçok siyasetçiler şimdi teklif etkeni gibi. Evet. Amerika Koşma Ştatları garantiya bergen devletlerin arasında imza koygan edi o memorandumga. Budapest'ki memorandumda onun imzası da var. Rusya'nın imzası da var. Rusya baskı etip okupasyaya uğrattı Kırım'ın. Ve evet manası var. Biz o formatka geçsek daha başka devletler de koşulmak mecbur olacaklar. Angliya, Fransa, Germanya çetki almazlar özlerini. O Budapest formatında müzakereler başlansa. Koşma Ştatların lideri bu cedvelde birinci. En güçlü devlet, zengin devlet, dünyada birinci yerde katı turgan bir devlet işte. O katılsa, o başlasa bu formatta konuşamız deyip hareketler yapmaya başkaları da mecbur olacak. İmza koymagan soyları bile misal için Kitay. Şimdi aytalar ki sanki Amerika Birleşken Devletleri'nin Afganistan'dan böyle çıkanı ve böyle münakaşalı şekilde çıkanı ve çıkanından sebep biraz bu meselede yani
тыш саясетте юттырғаны себебінден Украинаның чоқ бүйік бойле бір шансы бар ки шымды демек бұл көрішмелер нәтижесінде бірде-бір демек нәтижелерге бірде-бір ақиқи әрекеттерге сайып олмаға ки көстермеге Америка Бірлескен Девлеттеріне іште мұнда садық бойле иттифақдашлар бар ве біз азырмыз іште өзіміз үшін көрешмеге о себептен да жоқ ярдымларына ала білеміз деген фікірлер бар Афганистанда yüz берген одиссейлер фонында. Сіз насыл түшінесіз? Афганистан мәселесін шымды қоланмақ doğru mu? Афганистан мәселесі Қырым мәселесіне ошамай. Evet, ошамай. О башқа мәселе. Ама шынды активлешкені Америка өзіні ватандашларыны, өзіні аскерлеріні андан қайтара Америкаға алып кете. Ончын о мәселе бірінші жерге шықты. Ончын біздің президентні қабыл етмеділер. Бірқач күн ярынға қалдырдылар, 3 күн сүрділер. O da yaxşı bir знак дегел. Дегел, Ama mında demek istегенім не үшін бұл мәселені қолданмаға мүмкін? Çünkü біз білеміз ки Америка Бірлескен Девлеттердің Афганистанның іште бұл демократизациясы үшін çok büyük paralar анда төккен еді. Бұл триллионларча долларлар параларыны анда төккен еділер. Егер ки Америка Бірлескен Девлеттерінің Украинаға берген maddi yardımları ile kıyaslayacak olsak bu iç bir şey, yani Afganistan yanında. Ve demek олар андан çıkanın бұл mağlubiyetке uğradılar. Yani bu vaziyetini Украина kullanıp işte biz sadık ittifakdaşlar barmız. Bizge destek birde o yani kıyaslanmaz bizge berilgen destek Afganistan'ın bunu böyle şekilde takdim etip daha çok desteklerge sahip olma imkanı belki olur degen sualını bereyler şimdi çoğuları. Men o Afganistan meselesini o kadar çukur bilmeyeyim. Ama Afganistan'dan ketip anda Afganistan'ın halkı özü istegen şekilde yaşayacağı men belesem yaramay degel. Her vakit dıştan bakılmayacak. Mında koringen ve laf etilgen, muzakere etilgen problemalardan daha çok айтылмаған проблемалар бардыр. Onun için Afganistan meselesi bizim meselege karışmay ama teksiri var. Onun aşında внимание açık çokça. Ne? Ne bu esas? Внимание olmasa mesele, dikkat olmasa siyasette mesele bir vakit yerinden kıpırdamaz. Бұны бераберлікте да бір şey айтмаға істейміз, ержелеріміз де білсінлер деп, мәлім олғаны кебі кеченлері Украина Юқары Шурасының инсан ақлары бойынша темсежісі Людмила Денисованың білдіргеніне көре Украина президенті Владимир Зеленскийге саяси мабусеріміздің жедвелі берілген, вәнен бұл жедвелінен Зеленский Америка Бірлескен Девлеттеріне зияретте бұлына, ве бұл жедвелінің Жозеф Байденге берілмесі beklenilesiz de көргендірсіңіз бұл хаберні саяси мабусеріміз емішғал етілген Қырымдан анда мәлім олғанып кебі эксериетінен Қырым татарларының чоқы бұл жетвелерде барлар. Илмеға насыл тұшынесін саяси мабусер меселесінде бұл жетвелерінің Жозеф Байденға берілмесі бірде бір шекілде саяси мабусер меселесіне тесір ете білемі. Жозеф Байден бұл меселеде бірде бір әрекетлер япып саяси мабусеріміздің азат етілмесіне ярдым ете білемі. Böyle beklentilerin olması mümkün mü? Teksir eter Joseph Biden'a, Putin'e teksir etmez. O kabul etse, Biden kabul etse bu cedvellerin üstünden çalışmağa bir Putin'den laf etmek mecbur olacak. Ne laf edecekler, nasıl değiştirmeler yapacaklar, bir şey soracak Putin'de. Laf etse asıl. Yani alışveriş olacak mı? Olabilir mi?
Her vakt ele ola. Alışveriş. E, Yani her bir anlaşma alışveriş demek. Öyle mi? Asıl siyasette ele dugulum. Her bir meselede anlaşmak alışverişle bağlı. Переговор Я предусматривает торг. Ya fiyatı ola, ya malı ola, ya da insan insanga değiştirirler. Böyle 200 tane adamın Rusya bir vakitte bir şey almayıp zamen vermez. Ben öyle düşünüyorum. Sonki kere böyle büyük denişif malum olğanı ki ben yanlışmasam 2019 senesi 7 sentyabrı ötkerilgen edi demek. Maryaklarla beraber Maryaklarla beraber 11 adam. 33 kişi umumen alganda galiba. 24 denizci olsa. 11 tane siyasetçi. 35 demek kişi azat etilgen edi ve o vakittan bu yana demek ne yazık ki biz böyle değişmelerini görmedik. Yani sizin fikriniz Onun için ne? Biden'den laf etken vakitte ebet mülkün ona kaldırmağa, mülkün müracaatta bulunmağa. Ve herhalde o bir şey yapmak gerekti bu cedvellerinin bu bilmem kağıt çıkyan. Bizim akdemle ekimizin boşatkan jibergen vakitte ya da Kırım'dan alıp çıkan vakitte Erdoğan anlaşkan edi Putin'le. Putin'le anlaşmasan yazıklar olsun anahtar Putin'in kolunda. Onun anlaşmasan mesele yerinden kıpırdamayacak. Biden sizin fikrinizce Erdoğan'ın bu meseledeki muvaffakiyetini tekrarlayabilecek mi? İstese onun gücü var. Kırışmaya istese. O Putin soracak fiyatına de bağlı. Evet. Öyle kolay bir türlü mesele değil. Çok taraflı bir mesele. Mine Kırım platformasına tiydik bu meseleni. Men biraz bu mesele etrafında da fikirlerinizni eshitmege isterdim. Zira biz bu tedbirni çok beklegen edik demek Kırım platformasının o'tkarilmesini. Yayınlarımızda sizden şahsen çok defalar biz tahminler yürüttik. Nasıl olacak mı, olmayacak mı, olacaksa nasıl olacak degen suallarını berdim. Sizlerge siz de cevaplarını berdiniz, sağ olunuz. Endi bir netice bar, endi biraz laf etmege mümkün, endi biraz bir analiz yapmaga mümkün. Siz aslında anda bulundunuz diskusyon panellerde benim bilgenime göre ve Diskusyon panellerde olmadım. Sesiyada oldum. oldunuz. Birçok diğer bizim semedeşlerimiz diskusyon panellerde olğanı için men de sizin de anda bulunganınızı düşündüm. İlmi ağa, umumen alganda beğendiniz mi? Sizin beklegeniniz gibi geçti. Gerçek aytsam beğendim. Nesin beğendiniz? 46 tane delegasya olganını gerçek aytsam beklemiyordum. Ben belliyordum azca olur deyip. Arasında bayağı birinci insanlar, prezidentler var idi, premier ministerler var idi, yukarı şuralarını yolbaşçıları var idi. Birkaç tane devlet nazirlerinin delegasya kurup bir nazirin yolbaşı etip yolladılar. Şimdi endi gerçekleşti. Yanı bir meydançık. Onu da kullanmak gerek. Şimdi Ukrayna tarafından birkaç adam tayinleyip vazifeye koyacaklar ve Karinevich'in strukturasında bir bölge çalışacak bu platformanın ya da platformaga çalışacak. Ama sizin fikrinizce Kırım platformasının prezident ofisi ve Dışişleri Nazirligi seviyesinden demek Kırım'da daimi temsilcilik seviyesini işte geçmesi platformanın statusunu azlaştırmay mı? Düşürmey. Men şu konu birkaç tane interview vergen edim. İyi. Aytdım azlaştıra. Ne için sizce? Çünkü başka devletlerin prezidentlerini
çalıştıracak organı regional bir strukturaga verdiler. Karinevich'in strukturası prezidentini temsil etken struktura Kırım'da. İyi. Onun için aşağı düşüre aşk seviyesini. Ama Karinevich'in özü ve başka birkaç tane devlet adamları ayttılar böyle. Biz bu platformanı çalıştıracak strukturanı bu temsilcilikte koyup temsilcilikin seviyesini koteremiz dep ayttılar. Çok meraklı bir mantık. Men özümün fikrim evet aşalay. Prezidentlerle çalışkan insanlar en olmaganda prezidentin ofisini bir strukturası tüzülmek gerek edi. Ama var endi Kırım platformasının ofisi degen böyle bir merkez açıldı. 23 avgust Zelenskiy açtı Ama bu o temsilcilikin Ama o kendi temsilcilikinin çerçevesinde departamentinde olacak. Olacak. Ya mına ilmeğe nevbetteki faaliyetini nasıl koruyorsunuz? Mına yaxşı devletler toplaştı. Demek çok mühim, çok güzel sözler ayttılar. Destek sözleri Mustafa Ağa'nın çıkışı parlak, çok güzel edi, böyle gururlandırgan. Diğerlerinin çıkışları çok parlak, çok destek etken oldu. Ama bundan sonra demek nasıl koruyorsunuz Kırım platformasının işini? Kırım'ın azat edilmesine nasıl yardım edecek misal? Bu çıkışlar yaptılar, platformanı tüzdüler, meydançık peyda oldu. Ular hepsi bir noktadan bite ama o işin bitkenini göstermiyor, işin başlaganını gösteriyor o nokta. O noktadan başlap Ukrayna faal iştirak etmek gerek bu işlerde ve предложениянın tekliften çıkmak prezidentlerin platformasına, Kırım platformasına. Ya bu nasıl müddet içerisinde bu teklifler hazırlanmalı? Bir yıl içinde mi? Yarım yıl? Meselesine göre. Misal için aytıp geçtik bu intervyunun başında cenk olarak tanımak büyük bir mesele. Hali daha öyle bir rakamlarda tanılmadı bu mesele. Şimdiki vaziyet Ukrayna'nın içteki problemalar bakılgandayın көрсетіле. Çünkü bir taraftan askerler, ikinci taraftan boyvikler. Prezidentin ağzından daha çıkmadı bir kere de Rusya'nın Ukrayna cenkte iştirak etkenini. Mümkün olurdu böyle bir meseleden başlamağa. Son ona göre teklifler olabilir. Ukrayna'nın taraftarı platforma hazır ama hareket yapacağım, yapmayacağım Ukrayna'ya çok bağlı. Yani beraber bakıp görecekmiz, bu meselelerini takip edecekmiz ve ben eminim ki bu sonki bu mesele etrafında yayınımız değil. Çok sağ olun Silmeğa, stüdyamızga kelgeniniz ve suallarımızga cevap bergeniz için. Elmi Umerov, Kırım Tatar Halkının Milli Meclis Reisinin birinci muavini, stüdyamızın musafiri edi. Saygılar arkadaşlar, men ise sizlerinin sağlıklaşmayın, ekranlarınız başından ayrılmanız. Aman 4 dakikadan sonra yayınımızını Zaman informasyon programması Ukrayna tilinde devam ete. Sonra biz bu studiyaga qaytacağımız ve musafirlerimizin çeşit mühim ve hususan Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin Amerika Birleşken Devletleri'ne ziyaretini ve bu ziyaretinin neticelerini muzakere etmeye devam edeceğimiz. O sebepten bizden ayrılmanız, YouTube sayfamızga abone olmağı unutmanız ve Patreon'ımızga da aza olmağı unutmanız sayılı dostlar. Görüşkence.